Чи існує справжня любов і відданість? Мріючи мати дітей, молоде подружжя Бонків з Тернопільської області звернулося до медиків. Та в результаті нескладної операції Наталя вже 6 років перебуває в комі. Весь цей час Василь не відходить від ліжка коханого. Він щиро вірить, що дружина опритомніє і народить йому дитину. Хто відповість за зруйновані мрії? Чи має молода жінка шанс на одужання? І чи судилося Василеві стати щасливим татом? Подробиці цієї історії ми дізнаємось сьогодні о 18:10 у студії «Стосується кожного». Тема ефіру «І в горі, і в радості». Ви потрапили у складну життєву ситуацію і готові про це розповісти? Надсилайте нам свої історії на гарячу кнопку «Подробності.ua» і ви станете героєм ток-шоу «Стосується кожного» програми «Яке змінює життя».